Ходи, Рижуля. Ходи. Рижуля, ходи. Ідемо. Любить тако ходити під деревами і чухатися. Правда? Щось не пробігло, а то підходить під дерево і біжить, чухає спину голяками. Правда, Рижуля, ходи. От так вона в цілу дорогу йде, то там щось подивиться, як козеня. То там щось пошукає, там щось позаглядає. Рижуля, ходи. Ходи, ходи.